Підозрюваного в нападі на Катерину Гандзюк заарештували на 2 місяці. Так вирішив Херсонський міський суд. Підозрюваного раніше засудженого 40-річного жителя Херсона затримали 3 серпня. Через 3 дні після того, як керуючу справами Херсонської міськради облили кислотою біля її будинку. Жінка дістала 30% опіків і зараз перебуває в тяжкому стані. Свою провину затриманий заперечив. Повідомив, що в час нападу був на морі. Це в суді підтвердила його сестра. Крім того, адвокат надав перелік свідків, які відпочивали разом із підозрюваним. Проте суд вирішив, що оскільки сестра родича, а інших свідків на засіданні не опитували, чоловіка краще взяти під варту на 60 днів.